В п'ятницю я поїхав на поле. Приїжджаю, хлопці приїхали там. Де ти був, що ти робив? Кажу, що таке? Таке діло у нас, ліс крадуть тут. Машини вивозять ліс. Ну, кажу, треба щось думати. Треба цей перекривати дорогу. На другий день десь в обід ми біля двох почали збиратися. І в районі 4 годин їхала машина з тої сторони. Хлопці перейшли. Сразу подзвонили на міліцію, держлісгосп, в охорону лісну. Ніхто не приїхав. Дві години чекали ми, поки міліція приїхала. Приїхала міліція, тоді вже захвилювали вони. А ще одразу ці документи. Документів, каже, нема шофер. Нема документів, на провоз нема, на ліс немає нічого. Тоді вирішили хлопці вигружати ліс на місце і здати міліцію. Саме тільки одну зупинили. Друга машина доїхала до села, розвернулася і поїхала потім вночі, коли ми розійшлися. Перед тим, день перед тим, коли це вже заїло всіх, вони вивозили, відкрили нову ділянку. Там всі отакі місця, знаєте, там сплошну сосну різали. Ви подивіться, що вони вирізають на 1.25 м. Це палет. А людям, от сьогодні буде це питання на зборах підніматися, скільки кубов виписали ліс для села Вижерка. Я думаю, ви потіма нічого не знаєте. Автомобіль загружався в лісовому масиві. Порядок такий, що помічник, у нас один комп'ютер видруковує документи, і помічник виїжджає на місце. Де місце автомобіль? От він виїхав, автомобіль в нього поламався, він не доїхав, а майстер організував, зробив. Я був з другої сторони лісового масиву, взагалі в іншій стороні, в Бузаку. Каже, що документів не було. Документи видрукував, тільки він не довіз документи. А чому немає бірок на місці? Теж він і бірки везе, документи зробив. В даному випадку ділянка головного користування. Це хлисти, які будуть на нижній склад, їх розкрижують на певний сортимент. Чому таку от деревину ріжуть на палітну доску? Ви бачили, да, напевно? Може бути, що трохи хтось перегнув палку, перерізали не тем. Скажіть, будь ласка, оцей ліс кругляв такий метровий майже є. Ну це варто його різати на палети? Його треба спускати на будівництво. А чого ж ви не вирізали? Що немає одної посадки? Що немає одного чіпа? Ні одного чіпа немає. Це розумієте, це браконьє. А за оце що натуральне. Я вам покажу. Ми можемо тільки одне запропонувати, щоб наші лісник і Ткачук разом написали заяви на звільнення. Хто підтримує? Обіцяйте перед громадою, що будемо звільнені. Обіцяю, будуть звільнені.